Прокинувся в суботу рано і гайда усіх будить, бо дуже вже хотілося яєчка покрасить. І поки моя мамка замішувала паску, татусь мій діставав з духовки вже ковбаску. Та котик бадики не бив, допомагав старанно і вибирав пофарбувати яєчка самі файні. І хочеться вже котику побачити ту красу, но треба ті яєчка зварити у кипятку. Та поки я чекаю, якщо вже ваша ласка, хай буде на сніданок ото смачна ковбаска, бо треба перевірити, чи добре запекли, а то у хаті пахне, а готові не дали. Оце я розумію, субота, вихідний, смачного у вас стільки, ще й котик золотий. Яєчка пофарбовані і пасочка спеклась. Кава вже заварена, пахуча та смачна. Як добре, що є котик, з ним рано ти встаєш і зовсім не дарма.